По многочисленным просьбам я снимаю свою косметику. Тут Акинатор! Руся, блин! Вы издеваетесь? Выключила звук. Мам, ты понимаешь, что телефон подает? Боже, ноги. Ти бачила, як кілька шарлапи вона положила. Коротше, по многочисленним просьбам я знімаю свою косметику. Вся моя косметика лежить в такому ящичку. Могло бути і лучше. Да. Значить так, перша – це палетки. Перша отака палетка нюдова. Руся, ти можеш мовчати? Тут такі ось цвіта. Руся подарила. От таким я пользуюсь. Ну там, де, короче, уже заканчується, тим я пользуюсь. Следующа це така палетка. Це мені мама подарила. Тут я всіма пользуюсь, я думаю, ви вже поняли. Вона вже заканчується, але тут дуже сильно круті хайлайтери були. Да? Нормальні тут хайлайтери. Ну, я їм не дуже. Ти дуже алкоголіка. Потом. Мені не ждала така палетка. Телефон лежить на моїй носі. Така палетка. Я подарила. Руся подарила. Оце і дуже класний цвіт. Вона дуже сильно класна. Я пользуюсь. Я ще ніякими тут не пользуюсь. Не класна ця особа. Просто це дуже класний тіні. А ти показала його. Свотч. Така для брови. Руся подарила! Оцим я ось пользуюсь. Такий свотч. Він розбився. Ні, ти мені вже, по-моєму, таку дала. Ось от свотч такий. Там така туш. Туш. Ой. Туш. Ось така туш, Maybelline Evelyn Cosmetics, завідуйте. Evelyn. Така пудра. Потім, в мене є дуже сильно класні рум'яна. Тіні, рум'яна, хайлайтер, пудра, так, от такі ось вони. Показую рум'яна вам. Такого вони оттінка. Ось такі вони. Дуже класний, я ось сюди його мажу. Ось сюди, та от стань. Потім, спонжики і кісточки. Значить, мені треба всіх їх помити. У мене дуже старі кісточки. Я хотіла новий заказати на Джу. Я вирішила попользуватися психологічним. Може, тому що в мене нема нормальної косметики? Кісточок і лінінтор. У мене не залітають вони, я знімала ж тіктоки. Потім... Я не знаю, де моя велика кісточка сама-сама лучша. Останній раз я її бачила у Русі. Руся! Руся! Ні, отдай мені мою кісточку. Кісточку мені отдай. Кісточку мені. Тоді я покажу. Та блін, вона забрала. Дивіться, б'юті блендер, який мені Руся подарила. Грязний. Потім... Спасіба, мені треба кісточка моя. Цим я зачісую свої брови, яких немає. Я відповідаю, що ти розуміла, що ти зачісуєш брови, на столі не жала, а там, де, що воно сувається, під столом. Так що, може, воно під столом? Треба буде пошукати. Потім цим, воно чорне, я думаю, понятно, що я ним робила. Потім це для консилера. Це для губ і для цього, для бровей і для стрілок. Оце теж для стрілок. Я хочу такі.
Це для стрілок. Оце для стрілок. Та хватить, ми вже пили. Дивіться, це для стрілок. Це теж для стрілок і для тіней. Вона чуть-чуть пошарпана буквально, ну чуть-чуть. Блін, та що ж це хочеться? І... Подивіться, як я сказала і. І для тінюшок. Це для стрілок. Чорні карандаші. Це для губ і для глаз. Вдруг я захочу яркий макіяж. А мені Артем подарує. Це було в далекому 2018-му, коли Руся почала пользуватися косметикою, в 2019-му почала віддавати мені свою. Прийде Миколай, я закажу мамі. Ой. Я це вслух скажу. Відмінили. Відмінили карантин вихідного дня. Да, так що я буду заказувати косметику і кісточки. А от ото заначка є. Карандаш. Я вам набрехала, що я бачила Снігурочку і Дідом Морозом в цій комнаті. Я помню, помніш мені під двері конфетки хтось положив? Подзвонив і убіжав. Так громко-громко убіжав. Да? Я ще помню, як ми з мамою утром пішли. Підождіть, ми з мамою утром пішли в магазин, і там у нас був уголок, там де лежали обично ключі. І я відкриваю цей уголок, і там лежить коробка конфет. А мама сказала, що Дід Мороз напився і забув. А потім вечором в цей день мені під двері положили ці самі конфети. А ти поміла, що не приїхати? Так? Я не знаю. Ну, блін, вроді би да. Ну, я ж маленька була. Ні, я вірю. Я вірю теж, що цей год... Я вірю, що Дід Мороз і його Снігурочка в цьому году мені подарять. І Миколай. А хто там Миколая? Ти Тітюша? Ні, це не все. Подарить мені кісточки і косметику. Спасибо. Ти знала, що не можна дарити косметику на праздники? Прищі вилазить будуть. Такі помади. Такі помади у мене, різкі помади, ну все поняли. Це для стрілок, це туш моя, сама-сама лучша, кісточка тут є така, толста прям. Чого? Консилери, мандарини. А я коли написала... А це була магія, коли забирали з вікна! Я в морозилку ложила. Мені було дуже обідно тоді, коли... В прошлому году я написала письмо. Ні. Перше воно осталось на вікні, а по-друге тато з мамою сиділи в кімнаті там і стібали з мене. Що я, типу, вже доросла, я собі досі вірю. Ні? Ми там хотіли на праздник, але вже вставили. І мені просто деньги принесли. І на них ми купили штани. І останнє. Це кісточка, шприц і простий карандаш. Все. Мені теж. Що я тобі чашку дарю, каже, от.